Що стосується індикацій, багато хто каже, що воно там щось неправильно показує. Не... Возьми, вже четверта обробка буде різними отрутами і нічого не бере цю заразу. Так як мені треба побризкати капусту від білокрилки, до речі, напишіть у коментарях, хто чим бореться від білокрилки. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Вовани. І сьогодні вирішив вам показати. Багато питань було по такому оприскувачу. Ну і так як мені треба побризкати капусту від білокрилки, до речі, напишіть у коментарях, хто чим бореться від білокрилки. Просто замучилася зараза. Напишіть у коментарях. Ну і заодно вирішив показати його в роботі. І деякі питання, які мені задавались у коментарях, дати на них відповідь у цьому відео. Ну, давайте я зараз вам продемонструю роботу. Ну, а в кінці цього відео я повідповідаю на питання по цьому оприскувачу. Ну і зараз ми будемо готувати суміш для того, щоб оприскувати. Оприскую я, до речі, саме капусту отаким, отакою насадкою. Вона йде в комплекті. Тобто вона так розпилює по сторонам. Я її вивертаю уверх. Отак догори ставлю, щоб під листя можна було гарно доставати. Ну і зараз ми приготуємо суміш і будемо бризкати. Так, друзі, ну залив я отруту, коротше, не знаю, купив сьогодні отаке ще темпо якесь. Не знаю я вже, що брати для них, чим їх годувати, ну і прилипач. Отакий. Потім ще купив отакий фараон. Не знаю, теж це, якщо це ще не візьме, вже четверта обробка буде різними отрутами і нічого не бере цю заразу. Так що там написано на 8-10 літрів води, я розведу на 6, це якраз для моєї капусти хватає кількість води, розведу на 6. Ну і ви подивитеся, як працює цей апарат. Thank you.
Ну ось, друзі, ви бачили, як він працює. Капусту мало того, що побило градом, та ще й ця білокрилка просто не дає покою. Ви бачили, скільки її просто тьма тьмуща. Ось, а давайте вернемося до оприскувача. Значить, перше питання. Об'єм. Є 10, 12, 16, 18 літрів. Ну, друзі, скажу так. 12 і 18 літрів – це зовсім не потрібні вам. Це переплачувати кошти. Беріть або 10-літрову, або 16. Чому? Тому що всі отрави розраховані на 10 літрів. Але, як правило, всі розводять на скільки? На 8. Тому, якщо взяти 10-літровий на 8 – це норм. І або ж дві заправки робити на 16 літрів. Теж норм. 12-18 ви все одно будете заправляти або 16, або 8 літрів. Тобто ви ж не будете там ділити, щоб на ще 3 літри там долити. Ну ви мене поняли, да? Що стосується індикації, багато хто каже, що воно там щось неправильно показує. Не звертайте на цю індикацію зовсім уваги. Вона тут просто як для красоти. Як розрядиться, ви почуєте. А це воно тут показує щось непонятно, він живе своїм життям там, то та горить лампочка, то та, коротше, не звертайте увагу. Ось, а так, в принципі, по комплектації, ну, дивіться, різні магазини по-різному продають. Єдине, що я вам просто даю такий пораду, отуто краще прошийте. Відрегулюйте, як вам потрібно, і прошийте, тому що вони не дуже надійні. Цієї модельки, бачите, у мене тут такий, ще є такий кармашек для того, щоб хранити там всі насадки. Так що, друзі, отаке було відео. З приводу, наскільки хватає, друзі, я не знаю, ну ви бачили, ось моя капуста, не знаю, хай тут метра 3 в ширину і метрів, не знаю, може 15 до 20 у мене в длину, оце мені хватає приблизно 6 літрів на капусту. Так я, друзі, ніколи не заміряв, скільки у мене сотих там картоплі, наприклад, і скільки заправок я роблю. Закінчилось, заправив, пішов далі. Ото так. Все, друзі, підписуйтесь на канал. Надіюсь, це відео було вам корисно. До нових зустрічей. Па-па!